Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 30 червня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Всім привітання з Полтавщини. Ось хочу показати ось отакий дуже врожайний, гарний і смачний сорт абрикосу французької селекції середнього граннього терміну достигання під назвою Пінкот. Сорт просто супер по врожайності. Оце в мене привита гілка в крону дерева. Ось. Гляньте, що твориться. Плодів просто капець. Була проведена нормування плодів. Я десь процентів 30-40 забрав звідси. І все одно бачу, що перегруз. Навіть при перегрузі плоди доволі крупного розміру. Гляньте, які. Що можу сказати? В тому році були перші сигнальні плоди і на цій гілочці, і так само на окремих деревах. То сорт по смаку мені сподобався. Хоча пишуть, що він по смаку середній. Не знаю, мені дуже класний. Соковитий, солодкий, з гарним присмаком, ще й розмір класний. Ну, хто хоче собі посадити дуже врожайний сорт абрикосу, ось, зверніть увагу на цей сорт. Не пожалкуєте однозначно. Це при тому, при всьому, що в цьому році була дуже холодна весна, коли квітнув абрикос, були дощі. Для запилення умов зовсім ніяких не було. Але бачите, все заліплено врожаєм. Правда, це по-любому з обробками від хвороб, як маніліоз, бо без обробок нічого зараз виростити по абрикосах неможливо. Так, бачу, плоди вже деякі м'якенькі, думаю, треба їх збрати. Тримаються не дуже. Ось, гляньте, які в руці. Буду збирати і зараз з вами дегустувати. Так що не перемикайтесь. Так, друзі, ось отакий товарний вигляд має абрикос французької селекції під назвою Пінкот. Давайте зараз побачимо, яка вага у даних плодів. Ще, друзі, велике до вас прохання, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, це дуже допомагає моєму каналу у розвитку, я вам буду дуже вдячний. Так, ну бачимо, до 100 грамів. Так, загрузка ж була яка? Ось 100 грамів. Там гілочка така маленька, а загрузка дуже класна. Ось 125. Так, це дуже товарний абрикос, дуже врожайний. Я вважаю, що його треба мати по-любому в саду. 100. 100. То самі великі по 100. Середній десь, середня вага ось. Ось маленькі. 80. Треба мати по-любому. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині у цього сорту. Так, м'якенький. Так. Ось така соковита м'якуш. Кісточка, бачу, не дуже відокремлюється, трохи з м'якоттю. Зараз попробуємо м'якенькі розлупати. О, ну давайте. Так. Так, в принципі, витягається, але бачите, з м'якоттю. Так. Бо є зовсім не відокремлюється. Так. Це він зараз в такому стані технічної стиглості на базар. Так, давайте ще оцей розріжемо. Ось отак. Так, давайте побачимо, що в нас по соку. Соку багато. Так, давайте проміряємо вміст цукру цього сорту. Чесно кажучи, із-за дощів цукор трохи хрома. Не дотягує. Оце я дав. Так, ну давайте. О, там соку нема вже, видавався. Так. До 12. Ну я бачу зараз у всіх абрикосів 11, 12, 13. Не дуже з цукром, бо
кажу ж, кожен день йдуть дощі. Практично. Так, по цукру побачили. Давайте скуштуємо на смак. Такий приємний абрикосовий присмак. Абрикос солодкий. Є маленька кислинка під шкіркою. Такий душистий. Чимось схожий на сорт по смаку Примая. Але у Примаї більш виражений такий аромат. Угу. Нічого, я зніму відеоогляд разом з Примаєю. Побачити різницю. Там плоди трохи інші на вигляд. Ці такі більш рівнесенькі, а ті такі більш бугристі. Так, ну що, який висновок? Абрикос смачний, абрикос товарний, абрикос гарно запилюється, врожайний. Вважаю, що треба мати по-любому. Хто хоче завести гарний абрикос, то... Кстати, хто хоче завести абрикос, ви зразу розумієте, що треба по-любому робити обробки від такого захворювання, як маніліоз. Якщо не буде обробок, можете навіть не саджати. Ну, ніякого сенсу в цьому немає. А якщо ви будете проводити мінімум 2-3 обробки, то в принципі ви будете з нормальним врожаєм. Так що якось так. Зараз такі реалії. Такий невеличкий відеоогляд. Всім дякую за увагу. Всім доброго дня, до побачення.